У нашій області за минулу добу два нові випадки коронавірусу – інфіковані дніпряни. Про це повідомляють в обласній державній адміністрації. І маємо ще один летальний випадок, який датований 17 липня. У Кривому Розі помер чоловік із COVID-19. За день до цього пацієнта перевели на ШВЛ. У лікарні він змовчав про те, що 3 тижні тому повернувся з Німеччини. Там він працював далекобійником. Чоловік звернувся до медиків через рану на нозі. Лікування не давало позитивних результатів. У пацієнта виникла ниркова недостатність. Медики робили усе, що було в їх силах. Але, на жаль, час був втрачений. Щодо ситуації по Україні зі захворюваністю на коронавірус. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 20 липня в Україні підтверджено вже 59 493 випадки захворюваності на COVID-19. Із них 31 439 осіб одужали.